Житель засілля Валентин разом з сім'єю приїхав автівкою до гуманітарного складу в Первомайському, аби отримати паливні брикети. Наскільки їх вистачить, каже, спрогнозувати важко. Якщо передають, воно там, допустимо, циклон заходить, буде мінус 15, мінус 20 передають, то зрозуміло, що їх набагато не вистачить, тому що треба буде більше топити. Якщо зима буде нормальна, топку буде кидатися менше і газу буде менше йти людям. А люди беруть, допустимо, навіть якщо у людей газ, як є, у вас каже, є газ, ну попробуй газом зараз хату отопити, опять же ж таки. Правильно? Це скільки, яка копійка. Водночас іншій жительці громади Валентині завантажити і відвести додому брикети допомагає односелець. Ну, тому році ми трохи нам давали палети, і в мене залишилось трошки. І я в цьому році ними користувалася. І ось ось зараз получу ще мої хати. Паливні брикети громаді надали представники благодійної організації «Людина в біді», розповідає заступник начальника Первомайської селищної військової адміністрації Валерій Ліщук. Видають їх за попередніми списками – по 2,5 тонни на домогосподарство. Доходять до громади певними партіями. От вже прийшла третя партія. Одна прийшла на село Білозірка і дві прийшло на Первомайське. Загалом нам повинно прийти на 600 домогосподарств. Саме від цього фонду. Ми в першу чергу вирішили забезпечити цими брикетами родини військовослужбовців, які проживають на даний час в громаді. Також допомога розрахована і на інші пільгові категорії. Протягом тижня паливні брикети отримали 96 сімей громади, говорить Ліщук. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.